Що стосується демонтажу тимчасових споруд, які або самовільно були встановлені, або без відповідно оформлених документів, то за 16-17 рік їх було демонтовано 20 таких споруд, за 18 рік було демонтовано 13 таких споруд. І зараз у нас ще готується на сьогодні вже підготовлений проект рішення, який йде на найближчий виконком. Це тимчасові споруди біля торгівельного центру «Мега».